Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі передача «Депутатська трибуна». І є учасниками є депутати Калузької міської ради Василь Романович, Андрій Кравчук і Ярослав Кінаш. Наші сьогоднішні гості є представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Калузькій міській раді. І тому, власне, сьогоднішня депутатська трибуна є своєрідним звітом депутатів-свободівців у Калузькій міській раді. Отож, шановні наші гості, я вітаю вас і запрошую до слова. Дякую. Христос рождається, дорогі калушани. Рік, що минув, був для нас непростим. Але, як сказав наш лідер Олег Тягнебок, він подарував надію на те, що руїна не вічна, а здорові історичні процеси, попри спротив вмираючої минувшини, не полегло і впевнено беруть гору. І найперше, дорогі калушани, завдяки вашій мудрості, далекоглядності, непідкупності, які виявилися у підтримці опозиційних сил, а саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на виборах до Верховної Ради України. 40% голосів, відданих за нашу політичну силу у місті Калуші – це великий кредит довіри. Ми впевнені, що депутати-свободівці зроблять все від них залежне, щоб виправдати ваші сподівання, гідно відстояти законні права кожного громадянина, втілити в життя ті зміни, яких ми всі чекаємо. А зараз я хочу, щоб ми поговорили в нашому колі про більше про нашу діяльність у Калузькій міській раді, відповідно до якої ми належимо. І хочу надати слово Андрію Кравчуку, який більш детальніше опише нашу роботу у Калузькій міській раді. Дякую. Христос народився. У міській раді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» представляють троє депутатів із 50. А саме це є Кінаш Ярослав Петрович, Кравчук Андрій Іванович і Романович Василь Іванович. За другий рік виконання повноважень депутатів Калузької міської ради депутати приймали участь у роботі чергових та позачергових сесій міської ради. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на протязі звітного року голосували тільки за ті рішення міськради, які були спрямовані на покращення умов життя і вирішення проблем мешканців міста. Протягом року працювали в наступних комісіях. Кінаш Ярослав Петрович – заступник голови постійної комісії з питань гуманітарної роботи, соціального захисту населення та молодіжної політики. Кравчук Андрій Іванович – член постійної комісії з питань розвитку підприємництва та промисловості, власності та екології. Також є членом конкурсної комісії з визначення переможців конкурсу на розташування малих пересувних архітектурних форм в місті Калуш. Та Василь Романович – член комісії з питань будівництва та землеустрою. Нами систематично проводились депутатські прийоми, і вони будуть проводитись надалі. Адреси депутатських приймань. Ярослав Кінаш. Приймальня знаходиться в Калузькій центральній районній лікарні, що по вулиці Медична, 6, 6 поверх. Андрій Кравчук. Приймальня знаходиться по вулиці Литвина, 2, ДЮСШ, Сокіл. Та Василь Романович. Вулиця Сівецька, 2, приміщення Центру художньої творчості дітей і молоді. Оголошення про проведення депутатських прийомів систематично друкувалося у тижневику «Дзвони Підгір'я». Загалом було проведено 30 прийомів громадян. На них було вислухано і надано допомогу 82 мешканцям міста. Відповідно до озвучених проблем були надіслані депутатські звернення. Загалом, за звітний період нами, депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», було надіслано 42 депутатських звернення. Відповідно до озвучених проблем, їх можна поділити на три групи. Перша група – комунальна група. А саме, ремонт, туди входить, ремонт доріг, ремонт ліфтів, ремонт дахів багатоповерхових будинків, ремонт тротуарних доріжок та інше. Друга група – група пропозицій до бюджету. Це нами були надані до пропозицій до бюджету, щоб в бюджеті були передбачені кошти на відновлення вуличного освітлення, на ремонт доріг,
на заміну вхідних блоків в під'їздах будинків та інші. І третя група, яка є самою найменшою в нашій діяльності, це політичні звернення. Їх було небагато, їх було всього два. І вони стосувалися, перше, стосувалися заборони комуністичної символіки на 9 травня. І друге звернення, воно стосувалося встановлення на адмінбудинках міста Калуша червоно-чорних прапорів. Відповідями на звернення і реакцією міської влади задоволені на 60%. Хочу зазначити, що проводились депутатські прийоми спільно з керівниками комунальних підприємств, що в результаті дало непогані результати в швидкості і якості виконання проблем мешканців міста. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» брали участь і були організаторами зборів мешканців будинків, що по вулиці Богдана Хмельницького, 54, та Хіміків, 2, 4 і 6. Неодноразово були організаторами і брали активну участь у патріотичних та просвітницьких заходах, що проводились на теренах Калущини, області та на загальноукраїнському рівні. Приймали безпосередню участь при обговоренні можливого провадження адміністративно-територіальної реформи. Зокрема, нами було проведено опитування мешканців міста і висловлена офіційна позиція, яка була надрукована в тижневику «Дзвони Підгір'я». У звітному році були співорганізаторами першого відкритого чемпіонату міста Калуша з футболу. Це про те, що ми робили в минулому році, а в планах на наступний розкаже мій колега Ярослав Кінаш. Ну що хочу сказати, що ми маємо силу і наснагу працювати і надалі на користь нашої громади. В планах на поточний рік є наступне. Інтенсивна і якісна співпраця з мешканцями міста. Тобто це є депутатські прийоми, збори громадян, проведення опитувань. Хочу відмітити, що на нашому особистому контролі знаходиться проблема викиду каналізаційних стоків у річку Млинівка в районі вулиці Мартинця, а також робота з виконавчими структурами міста, тобто контроль за діяльністю, за належним виконанням, щоб були виконані всі наші пропозиції, які були по бюджету. А також активна робота на засіданнях постійних і тимчасових комісій та сесій міської ради. Також в наших планах є подальше проходження навчання в Інституті політичної освіти для підвищення кваліфікації нас як депутатів. От. Одним із таких напрямків є міжнародна співпраця, організація відновлення побратимства з містами Польщі Горліце та Кінзе-Жінкозлі. І оскільки зараз наші представники є від «Свободи», є у Верховній Раді, це тісна співпраця на загальноукраїнському рівні разом із депутатами від «Свободи». В принципі, коротко все. А детальніше про нашу роботу від ВО «Свобода» можна буде дізнатися на наших особистих прийомах. Дякую. Я би хотів трошки деталізувати усе сказане. Зокрема, ви, пане Андрію, трошки торкнулися питання про адміністративну територіальну реформу. Це питання цілий рік, в тій чи іншій мірі, цілий минулий рік піднімалося, мало своїх і прихильників, і противників. На початку цього року воно нове дихання отримало. От ваше бачення і моделі цієї реформи і доцільності її? Ну, наша офіційна позиція була висловлена вже нами в газеті «Дзвони Підгір'я». Так? Ну, ми вважаємо, наша група депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважає, що проведення адміністративно-територіальної реформи на теренах Калищини, воно потрібне, як взагалом. Проте проведення її зараз, в цей час, коли влада належить не проукраїнським силам, на загальноукраїнському рівні, ми вважаємо, що воно буде небезпечно і не принесе тої користі, яку би воно би мало принести.
Хотів би, пане Ярославе, запитати, ви наприкінці свого вступу сказали, що плануєте одним із пунктів майбутньої співпраці, найближчої, це тісна співпраця з депутатами Верховної Ради від «Свободи». Я би хотів запитати, от в чому можуть депутати, народні депутати України, свободівці, допомогти конкретно нашому місту у вирішенні яких питань чи проблем? Звичайно, що ми спілкуємося з нашими побратимами, які зараз працюють у Верховній Раді, і тому проблеми нашого міста, вони переймаються цими проблемами. Ну, зокрема, можу сказати, що ті питання екології, які є в Калуші, вони готові нас підтримувати і готові допомогти у вирішенні цих проблем. Тобто вони ознайомлені з ними і, ну, так, звичайно, розуміють? Звичайно. На першій сесії міської ради цьогорічній ви, пане Василю, представляли презентацію проєкту ландшафтно-відпочинкової зони, зокрема на розі вулиці Дзвонарської і Винниченка. Таке був відеопроєкт, такі слайди. Досить цікава така річ, і також інші відпочинкові зони на території дитячих садочків. От якщо можна трошки докладніше про це і наскільки це дороговартісне задоволення? Зрозумів, добре, дякую за запитання. Ну, це сталося таким чином. Я очолюю комунальне підприємство в місті Калуші, земельне кадастрове господарсько-розрахункове бюро. І в мене була вакантна посада архітектора. Ось. І коли я приймав на роботу людину, яка закінчила нафти і газу, ось, після навчання прийшла влаштуватися на роботу, то ми дали йому таке тестове завдання, тобто такий пробний екзамен. От, ідею подала Наталія Йосипна Вовбій. Тобто ми дали йому от територія, ландшафт. От, скажи, як ти бачиш, як вона мала виглядати. Ми сказали основні критерії, що це, в принципі, вулиця Дзвонарська, і пов'язати той дзвін, який ми влаштували на День міста на площі Героїв. Ми хотіли застосувати його там. От, і пов'язати це з братами Фільчинськими, щоб люди, тобто історія, щоб не зникала. Ось, і кажемо, от, як в твоєму розумінні там це має все виглядати. От, це був такий вступний для нього іспит. Ось, і от роботу бачимо на лице. Тобто це його було бачення, це, ну, відразу зрозуміло, що людина нова, людина володіє різними сучасними програмами, то інше бачення. Ну, ви мали можливість бачити ось такий проєкт. От, зараз він же є мій працівник, от, і ми працюємо, власне, над садочками і над тими зонами, які ми вище затвердили на сесії міської ради, що пропонував Найда. Ось, і він вже ними займається. Будемо бачити в майбутньому теж пропозиції, які він надасть. Я, власне, хотів запитати, на якій стадії вже впровадження цих проєктів? Ну, ви сказали, що вже починається щось в цьому напрямку робитися. Чи потрібно ще якісь додаткові обговорення, вивчення? Дивіться, поки що це все на папері. Зараз ми дали йому завдання поетапно розробити кошторис. Тобто, скільки, бо взагалі в планах, я так зрозумів, що ми б хотіли цей сквер облагородити до Дня міста, так? Ось, і приблизна вартість, ну, ним порахована, це близько 380 тисяч гривень. І треба цю суму, ну, першочергові які роботи, і, там, наприклад, проведення відповідність того ландшафту, там, засадка дерев чи кущів, ось. Він має цю всю програму розробити, ну, а на це все воля міського голови. Тобто частину коштів ми хочемо вирушити, там в проєкті закладено є ніші, коли дивиться вулиця Дзвонарська, будинок цей, там є ніші, там невеличкі кіоски для продажу сувенірної продукції чи от там квітів. От, і ми частину коштів хочемо залучити з продажу тих будівель тимчасових таких споруд, а решту, напевно, придеться, ну, нам дотувати з бюджету. Але це, кажу, це тільки проєкт, і як, на що буде воля міської ради, депутатів нашого корпусу, міського голови, тобто це їхнє бачення. Ми дали пропозицію, а там вже як буде. Шановні краяни, нагадаю вам, що в ефірі передача «Депутатська трибуна», в якій беруть участь депутати Калуської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василь Романович, Ярослав Кінаш та
та Андрій Кравчук. Панове, загально відомо, що народні депутати України свободівці є опозиційними до чинної влади. Як позиціонують себе депутати Калуської міської ради свободівці до місцевої влади, до місцевого політикуму? Чи є якісь політичні сили представлені в нашому депутатському корпусі, які є вам більш близькими, чи є якісь такі, з якими ви не співпрацюєте? Ну, звичайно. Тобто, це все, та співпраця на рівні Києва, тобто, відображається на рівні місцевому. Тобто, наші такі політичні сили, з якими працюємо, це, звичайно, Батьківщина і Фронт змін. Ось. Народний рух. Народний рух України, так, ще Народний рух України. Ну, такі. Найбільша фракція міської ради, вона не представлена у парламенті. Так. Ну, і ваша співпраця з нею чи не співпраця? Ми співпрацюємо з усіма депутатами, якщо це стосується міста Калуша, це на благо, коли йде рішення, приймається, щоб покращити життя в місті Калуші, то ми співпрацюємо з усіма, нам немає різниці, з якої фракції. Але коли йдеться мова про політичні питання, чи якісь такі, що небезпека для України, то ми не можемо з ними таке разом йти. А для блага міста ми, з усіма голосуємо. Як би ви оцінили сьогоднішню непросту загальну політичну ситуацію в державі? Я хотів почути міркування кожного з вас, будь ласка. На сьогоднішній день я б сказав, що невеличка перемога все-таки є. Можливо, навіть велика. Про те, що, власне, вперше Всеукраїнське об'єднання «Свобода» досягнула тої мети, до якої ми дуже багато років вже йдемо. Це представлення 37 депутатів у Верховній Раді. Звичайно, це не більшість, але це є той кістяк, який зараз покаже і показав вже свою роботу у Верховній Раді. Це, в першу чергу, низка заходів, що зараз наша фракція у Верховній Раді показує для встановлення в державі соціальних та національної справедливості. Це те, про що вистоює наша фракція і Олег Тягнебок, про персональне голосування депутатів, щоб не було цих кнопкодавів, як вони кажуть, в Верховній Раді. Це виступи депутатів Верховної Ради з трибуни на державній мові. Це ж відкритий парламент для доступу громадян. Бо вони ж загородилися. Пам'ятаєте ті події, які наша фракція розрізала частину паркану, щоб допуститися людей і себе до парламенту. Тобто тенденція йде на покращення. Ось. І ми думаємо, що на майбутніх виборах до Верховної Ради, тобто чисельність Українського об'єднання «Свобода» буде значно більшою. Люди нам вже довірились і своїми такими правильними діями. Програма захисту українців, тобто реалізації цієї програми, ми заволодіємо більше довіри населення України. Які є плани «Свободи» на загальноукраїнському рівні? Чи, можливо, і немає таких планів в ситуації, що розгортається довкола Юлії Тимошенко, стрімко розгортається? Адже політична сила, яку вона очолює, є вашим союзником на попередніх виборах. Не мовчить увесь цивілізований світ, Європа. От, будь ласка, трошки докладніше про це. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» одностайно підтримала ухвалення Верховної Ради спільної резолюції опозиційних фракцій про європейську інтеграцію України та проєкту закону про декриміналізацію статей Кримінального кодексу України, за якими засуджено Юлію Тимошенко, Юрія Луценка та інших українських політв'язнів. Тобто це каже за себе, що ми за звільнення Всеукраїнського об'єднання «Свобода», за звільнення Юлії Тимошенко, тобто зв'язниці, і всіх, кого переслідують на сьогодні політв'язні, яких на сьогоднішній день переслідує теперішня влада. Якщо все-таки це звинувачення щодо замовлення Юлії Тимошенко вбивства, події можуть розгортатися непередбачувано в державі, на вулиці. Свобода є таким бойовим авангардом політичних сил, націоналістичних сил. Що тут можна прогнозувати, які дії можуть чинитися?
Ну, ми на місці, тобто не можемо самостійно приймати якісь рішення. У нас є вертикаль влади від Києва і до Калуша. Коли буде заклик нашого голови партії Олега Тягнебока, тобто йти виходити на вулицю, йти захищати там відповідних політв'язнів, тобто ми будемо це робити. Самостійно ми не можемо приймати таких якихось рішень і зараз на цю тему розвивати так нашу далі розмову. Розуміло, давайте тоді трошки повернемося знову до Калуша. Ви говорили про громадські приймальні, наводили дані, цифри, скільки зустрічей відбулося у вас із виборцями. Як ви самі оцінюєте от свою діяльність у міській раді? Що з обіцяного перед виборами вже вдалося здійснити? І що не вдалося, можливо, з тих чи інших причин? І чи завжди виборці можуть зустрітися з вами? Ну, я скажу, Андрій зараз розкаже про більш конкретно, але я зі своєї сторони скажу от відносно приймальні громадської. Раніше я приймав громадян разом з Андрієм, ми Дюшса Сокіл приймали. Той район був активніший, ну, для мене, бо зараз я приймаю на Сівецький 2, це центр художньої творчості дітей і молоді. Там більш пасивніше чомусь люди так відносяться. Можливо, це пов'язано з тим, що слабкий авторитет депутатів в місті Калуша. Ось, бо багато людей, кого не запитаєш, от, що вони думають про депутата, то така думка гуляє по місту, чи так розказує, що там депутати не працюють, отримують заробітну плату. І така якраз, знаєте, про них ходить легенда. І дійсно, ми дуже мало виходимо на зустріч з людьми. Тобто навіть оце телебачення ми його не використовуємо. Слава Богу, зараз дякувати Віталію Крохту, нашому колезі, депутату, що запросив нас. І ось ми так починаємо якось відновлювати, можливо, це наближатися до людей. Пасивні нас наші калушани в тому плані відносно відвідування громадських приймалень, відносно моєї, де я приймаю. Хотілося, щоб приходило більше. Я розумію, що, можливо, в нас немає можливості ці всі бажання реалізувати, але принаймні щось та й бодай зробити можна. Пане Андрію. Дякую. Ну, звичайно, ми під час закінчення року оцінюємо і свою діяльність самі особисто. Оцінка наша є, ну, ми попрацювали добре, можна так сказати, що ми попрацювали добре. Що нам не дозволило спрацювати краще, це є те, що у нас є тільки троє. Тобто ми навіть на засіданнях сесії не маємо такого права, як мають фракції, які мають свої фракції. Так? Щоб створити фракцію необхідно скільки? П'ятеро депутатів, щоб створити фракцію, у нас є троє. Тобто це вже нас обмежує в деяких повноваженнях. Щодо громадських приймалень, то тут можу так з гордістю навіть в деякій мірі сказати, що ми працюємо дуже гарно в цьому напрямку. Завжди є, кожен з нас, депутатів, є в себе в визначений час в приймальні, завжди готовий прийняти людей, завжди готовий з ними спілкуватися і завжди готовий пробувати шукати спосіб вирішення їхньої проблеми. Те, що говорив мій колега Василь, про те, що люди так пасивно відносяться до прийому депутатів, ну, я пішов другим шляхом. От я знаю точно, що люди активно ідуть до керівників комунальних підприємств, так, своїми проблемами, скаргами. І відповідно до цього я проводив протягом цього року прийоми депутатів спільно з керівниками комунальних підприємств. І воно дало досить непоганий результат. Тобто, як на мене, керівник комунального підприємства в присутності депутата міської ради не зможе так просто відмовити людині в вирішенні її проблеми. І, відповідно, я з своєї сторони можу допомогти керівнику комунального підприємства в міській раді, попросивши відповідних там грошей чи відповідної допомоги керівнику комунального підприємства. Будь ласка, скажіть ще раз свої координати, маю на увазі, чи адреси, чи
графік роботи своїх приймалень чи місць майбутніх зустрічей, де вас калушани могли з вами зустрітися? Дякую. Значить, адреси приймалень. Ярослав Кінаш. Це приймальня в приміщенні Калузької центральної районної лікарні, що по вулиці Медична, 6, 6 поверх. Андрій Кравчук, вулиця Литвина, 2, Дюшаса, Сокіл. І Василь Романович, вулиця Сівецька, 2, приміщення Центру художньої творчості дітей і молодь. Я би хотів ще зауважити, що можливі зміни в наших приймальнях, але про будь-які зміни і взагалі ми протягом року періодично робимо оголошення у дзвонах під гірем, користаємося своїм правом, про те, що проводиться прийом і запрошуємо людей, щоб вони приходили. Запис нашої сьогоднішньої передачі здійснюється у день відзначення Соборності України. Також цього дня, 35 років тому, вчинив акт самоспалення наш земляк Олекса Гірник. Я би хотів, щоб ви з приводу цих визначних героїчних подій в історії нашої нації сказали слова нашим глядачам. Ну, що хочеться сказати, відрадно те, що в Калуші нарешті була побудована стела, відповідний майданчик, де наші громадяни Калуша району і гості можуть побачити і побувати в такому місці, де відзначено про нашого героя України Калуша Олекса Гірника. От, і хочеться побажати, щоб з такої людини наше молоде покоління брали, пам'ятали про цю людину, от, відчували, що це людина з величезним духом, який ще в ті далекі часи думав про незалежність України, про її соборність. Я вам дякую, пане Руславе. Пане Андрію, пане Василю, ваші слова, ваші звернення до своїх ровесників, до молодих людей, на прикладі ось цих таких героїчних чинів, як Олекса Гірника, так і акту соборності і за рік до цього проголошення незалежності української держави. Знаєте, важко собі уявити, яку треба мати силу волі, щоб себе спалити заради України. Це дуже героїчний такий вчинок, який дає от мені особисто приклад про те, що ми зараз не на всі 100 викладаємо себе заради тої нашої України, нашої славної України. Ми повинні зараз на сьогоднішній день прикладати всіх зусиль, залучати молодь, тобто вести роз'яснювальну роботу про відродження нашої незалежної, славної української держави. На сьогоднішній день, знаєте, молодь не все ж таки не є аж таки погана. Тобто просто то є наш недолік про те, що ми мало привертаємо уваги до молоді. Нам треба більше з ними працювати, тобто проводити якісь семінари, проводити навчання, роз'яснювальні роботи, запрошувати їх на різні вечори, де показувати якісь історичні фільми, запрошувати учасників визвольних української повстанської армії, адже не так багато залишилось на сьогоднішній день тих героїчних людей. Кожного року ми втрачаємо, от цього року ми втратили славного пана Мушкевича, тобто його вже немає, який очолював меморіал. Тобто це людина, я пам'ятаю від малку, він супроводжував мене книжками, давав, тобто читав «Холодний Яр», там, різні патріотичні книжки. От, мені було з ним цікаво, тобто, тут десь є трошки наші недоопрацювання. Взагалі сьогодні, я теж був присутній на віче. В принципі, як на мене, то замало людей ось було присутніх, але
Тобто все в наших руках. Тобто ми будемо робити все для того, щоб залучати молодих людей до різних акцій, віче і проводити цю роз'яснену роботу. Власне, свобода є потужною націоналістичною ідеологічною силою. Так. І на вашу думку, чи є у свободи тут в Калуші на місцевому рівні от цей ресурс націоналістичний, який можна донести у доступній формі до молодих людей, до школярів? Знаю, що «Свобода» проводить і вишкільні табори. Так, в нас взагалі є так, на рівні місцевому навіть така можливість. В нас в організації навіть є така посада заступник з ідеологічних питань. Ось, і в місті Калуші це є мій заступник Ігор Сметанський. Також в нас в рядах наших організацій є люди, які добре володіють історичними датами, тобто історією. Мають багато цікавого порівняння і хорошу ідею подаєте про те, щоб, можливо, дійсно у школах проводити такі, до таких дат якісь навчання дітей. Бо на сьогоднішній день ми такі круглі столи робимо переважно у бібліотеках, де збирається невелика кількість людей. Тобто це є також наші однопартійці і люди з двору. Ось, і в таку годину часу ми збираємося і відповідно про якусь постать дізнаємося більше і більше інформації. Треба взяти до уваги вашу пропозицію і почати реалізовувати. Наша передача наближається до завершення. Чи є певні речі, про які я не запитав у вас, а ви, йдучи сюди, хотіли їх озвучити? Знаєте, ми раді, що ми прийшли сюди і наближились на той більший крок до людей. Як, ось. І ми завжди будемо раді, коли до нас буде можливість звертатися, щоб ми приходили, можливо, навіть в прямих ефірах, щоб мати можливість безпосередньо з людьми в телефонному режимі поспілкуватися. Можливо, зі сторони видно краще нашу роботу чи не роботу, тобто нашу діяльність чи бездіяльність. Ось хотілося б наживо теж поспілкуватися з нашими громадянами, нашими жителями нашого міста. Бачу, пан Ярослав має бажання також. Ну що, на завершення хотів би звернутися до калушан із закликом стати пліч-о-пліч зі свободою, бо без розуміння загальної справи побудови українського комфортно Калуша не вийде. Ми нарікаємо, бо сьогодні у кожного з нас є можливість впливати на те, що відбувається в місті. Ну, а для нашої організації є завданням виграти наступні місцеві вибори. Бо без голови свободівця дуже багато ідей можуть залишитися тільки ідеями. От. А я, шановні мешканці міста та району і всі глядачі, бажаю вам міцного здоров'я, щасливого життя, невичерпної енергії, нових здобутків на благо української держави і українського народу. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, шановні панове, я вам дякую за спілкування. Вам, шановні краяни, нагадаю, що це була передача «Депутатська трибуна». І її учасники – депутати Калуської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Василь Романович, Ярослав Кінаш та Андрій Кравчук. Дякую вам за увагу. На все добре. Дякуємо.